Візит німецьких журналістів на Закарпатті розпочався із зустрічі з майбутніми журналістами, студентами УЖНУ. В другій половині дня гості з Німеччини поспілкувалися зі своїми українськими колегами. В першу чергу розповіли, як їм працюється в себе на батьківщині. Загалом в Німеччині довіра до ЗМІ залишається високою, однак є доволі велика частина людей, які все більше заявляють про себе та які не довіряють журналістам. Це яскраво відстежується на демонстраціях, які організовані деякими політичними силами. Попри це, німецькі колеги радять залишатися вірними Перу, кажуть, в першу чергу наповнюють інформаційний простір якісним, а головне – перевіреним контентом, адже сьогодні з передовими технологіями людство за лічені хвилини дізнається про ту чи іншу подію. Однак завжди є дві сторони медалі в її оприлюдненні, і тут журналісти наводять простий приклад. Правда в тому, щоб представити повну картину, тому що можна бути одночасно фашистом, але боротися із корупцією. Що ж до української журналістики, то думки спікерів зводяться до єдиної її проблеми в умовах війни та проведення реформ. Україні так звана четверта влада повинна бути незалежною. В першу чергу це допоможе здобути прихильність аудиторії. В іншій, не менш важливій війні з російською пропагандою за інформаційний простір. Хоча фінансовий фактор тут відіграє вирішальну роль, за яким здебільшого стоять олігархи. Сьогодні Україна перебуває в дуже складній ситуації, передусім у зв'язку з війною на Сході, проведенням соціально-економічних реформ. І в цьому контексті журналістика в Україні має велику структурну проблему. Мається на увазі належність провідних медіа олігархам, які їх використовують для того, щоб застосувати свій вплив як у політиці, так і в суспільстві. Закарпаття не стало першою зупинкою німецьких журналістів в Україні. До цього вони вже побували на Сході, мають намір відвідати й інші регіони, тим самим охопивши якомога більше областей нашої країни.